Неспортивна боротьба. Школа б'є кандидатські рекорди. Там за мерське крісло боротимуться аж 20 претендентів. На другому місці – Черкаси. Тут за голоси змагатимуться лише 16 кандидатів. Третім у виборчому поєдинку є Тельне. Зареєстрованих учасників там 12. Натомість Кам'янка і Жашків у аутсайдерах виборчих перегонів. Тут лише по два кандидати на мерство. Із них – чільник Ерманичі міст Володимир Тірон та Ігор Цибровський. У Жашкові другим номером йде механік комунального підприємства, а в Кам'янці секретар міськради. Він керував містом у час відсторонення Тірона.